сьогодні фондом Держмайна було виставлено умови проведення аукціону по приватизації Одеського припортового заводу. Я лише хочу звернути вашу увагу на те, що, по суті, в даних умовах немає жодних моментів, які б вказували би на інноваційно-інвестиційні діяльності підприємства взагалі і щодо майбутнього покупця, який мав би вирішувати ці питання. Крім того, в умовах ОПЗ відсутні будь-які вимоги щодо доступу учасників до дешевого ресурсу природнього газу. Доповнює занепокоєння суспільства те, що може відбутися просто адресна приватизація. І тому я би звертав би увагу всіх колег на цю проблематику. Знову ж таки, фондом держмайна не врегульовані питання щодо повідомлення по відношенню до сумнівного боргу перед паном Фірташем, що становить 45% фактичної вартості даного заводу. Мені також не зрозуміла позиція антимонопольного комітету, який ніяк не висловився щодо включення-виключення ОПЗ з переліку монополістів, а це в подальшому може призвести до судових позовів проти потенційного покупця. Тому я просто хотів би звернути увагу на це, і я думаю, що на засіданні уряду, тут представник уряду є, це питання було б непогано, якби хоча б нам висвітлили уряд, як він це бачить, і представник фонду держмайна, зокрема пан Білоус. До речі, рішення з цього приводу комісії по приватизації було відповіді і не було до сих пір враховано позиції комісії в цих питаннях. Тому я би просив представника уряду все-таки підготуватися до п'ятниці з цього приводу.